M&M's дивитися на наших ресурсах, на ресурсах Центрально-українського бюро новин. Не знаю, де ви натрапили на нас цього разу, чи в YouTube-каналі, чи, можливо, побачили в Фейсбуці, а потім за посиланнячком перейшли. У будь-якому випадку ставте лайки. Це те, чого не каже Олексій Меркулов ніколи чомусь, ніякого промо. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і все інше, що в таких випадках говорять. Доброго Олексію дня. Hello. Маю вам сказати, що ми ж поки тут мостилися, трошки поговорили з Олексієм, і я вже знаю, в якому він настрої. Я знаю, що він не дуже виспався через те, що вчора вимикали світло, і він дочікувався, коли його увімкнуть. Все-таки я кажу, на що воно тобі треба серед ночі? Слухай, не тільки вчора, і настрій не залежить від світла, тому що є там телефони і так далі, свічки. А настрій поганий з іншого привіду, тому що я дивлюсь наш YouTube, і чомусь люди сюжети, от, які серйозні, да, наприклад, тема ВІЛ-інфекції, дивляться набагато гірше, ніж сюжети, які про, ну, наприклад, супермама, там, супертато, чи хто-то, не знаю. А, як то кажуть, хліба та видовищ, чи що? Що відбувається? Можливо, війна вплинула, але наскільки я розумію, що може це така тенденція, що людям потрібні якісь там цікавинки, розваги. Слухай, така тенденція, відколи світи сонце. Римські гладіатори, які приваблювали сотні тисяч вболівальників, їх піти кров заходили, мабуть, значно краще, ніж лекції, які паралельно десь, я так фантазую, відбувалися якихось там древньоримських учених, і вони там розповідали про свої відкриття, про те, дискутували про те, земля яку форму має і так далі. Відколи світи сонце, люди хочуть шоу. І мабуть, таке, ну, таке єство людське. Це тема дуже дискусійна, ми постійно про це говоримо. Чим би ви хотіли зацікавитися? Ми постійно шукаємо теми, які мають бути вам цікавими. Але разом з тим я вбачаю задачу журналістики, попри те, що людям би хотілося шоу, доносити якусь інформацію, яка може бути корисна тим же споживачам, наприклад, про ВІЛ-інфекцію. Дивися, тут уже питання до кожного з журналістів, навіщо, або контент-мейкера, давай так говорити, навіщо ти прийшов на платформу Ютуба чи там якусь іншу, яку мету ти переслідуєш? Лайки, тоді це умовно супермама. Там кількість переглядів, тоді це смажені факти, не завжди перевірені, не дуже з достовірених джерел, але швиденько і бажано, щоб заголовочок був клікбейтом. О, ви не повірите, так вони зазвичай починають. Якщо ти хочеш нести якусь іншу просвітницьку або просто інформативну, змістовну, глибоку, дослідницьку ідею, то тоді, ну, ти будеш в меншості. Слухай, ну, я вже це залежить прийняла. Від ЦА, да, цільової аудиторії, але дуже сумно, коли бачиш коментарі, пишуть «журна шлюха» і так далі, да, цитата. От, і потім ти дивишся, що ти знімаєш. Да, начебто і про Ізраїль, да, і війну висвітлюєш, і все не так. Тобто це, ну, можливо, я розумію, можливо, люди, які дивляться, і мої чи не мої сюжети, наша цільова аудиторія, це говорить про їх соціальний інтелект. Ну, я так вважаю. Це говорить про багато різних обставин. Знаєш, навіть людина могла бути в якомусь настрої певному, коли дивилась матеріал своєму. Дивись, знову ж таки, про ті ж самі коментарі. Я дуже спокійно їх сприймаю. Іронічно часто, якщо це, ну, там якісь... Ні, є конструктив, да, є, а є ні. Якісь, тобто, коментарі там звичайно стосовно зовнішності, чи одягу, чи ще щось. Я іронічно ставлюсь до цього, тому що я давно про себе знаю всю правду, хто я є, навіщо я є, чому я саме така, а не якась інша. Самодостатня така, да. Ну, якби, мене це вже не дуже хвилює. А от якісь там глибші, змістовні, або які аргументовані зауваження, то я їх обмірковую для того, аби десь самовдосконалитись, десь дізнатися більше і так далі. Людина навіть дуже хороша, навіть дуже там, не знаю, позитивно налаштована, інтелектуальна і таке інше, могла бути в якомусь настрої, на неї могло щось статись, коли вона дивилася саме цей матеріал, і десь ти її царапнув, і вона тобі отаку реакцію дала. Коментар – це не про тебе. Найчастіше, якщо він особливо не конструктивний, а просто емоційний, це не про тебе, це про ту людину, яка це пише. Ось.
Тому ну, це ще питання, знаєш, просто не робити помийку з цього. Юний, він ще не довго так, як я працюю в публічній площині, де обговорюють там, не знаю, радіус твого, як закрученості твого локона, колір помади, дякую коментаторам, щось іще. Ну, я думаю, що з часом ти простіше будеш на це дивитись. Слухай, ну, є колеги, дуже обожнюю своїх колег, але є, які знімають виставки і так далі. Ну, я дивлюся, і коли я на заході, ну, це трошки не моє, це інтертеймент, тому я розумію, що зараз війна. І... Олексій, лупайте сю скалу. Сьогодні дуже цікава тема. Сьогодні не про супермаму, не про собачих кошечок, да? А про сьогодні те, проговоримо про серйозне. Те, що хтось може подумати, що не на часі, але я думаю, що ми йдемо в Європу, да, євроінтеграційні процеси проходимо, і це дуже важливо. Ми сьогодні будемо говорити про роботу в секс-індустрії, і говорити ми будемо про це з людиною, яка займається захистом людей, що працюють в цій індустрії. Це пані Наталя Ісаєва, вона засновниця, це важливо, і директорка Всеукраїнського благодійної організації «Лега Лайф України». І ми її запрошуємо до нас в студію. Доброго дня, пані Наталя. Вітаю. Вітаю, доброго ранку. Два слова, перш ніж ми почнемо. Чому ми вирішили поговорити про це? Тому що дуже довгий час, особливо в радянський час, а потім в пострадянський час, тема сексу стигматизувалася. Не можна було взагалі це слово проговорювати в публічній площині, та навіть там, я не знаю, вдома. У нас навіть лексики адекватної немає, яка би позначала нормально там, не знаю, статеві органи і процеси, які мають приналежність до цієї частини нашого життя. І тим більше було прийнято або дивитись крізь пальці, або там з іронією ставитися до того, що є запит на секс-послуги і є працівники, які їх надають ці секс-послуги. Я пам'ятаю для себе, ця тема мене глибоко так заділа, коли я почитала «Яму Купріна». Це російський автор і це, ну, можна сказати, класичний твір. Він описує роботу жінок, там йдеться про жінок, ще за часів, не знаю, царату, мабуть. Тобто і тоді, звичайно, це було, були як дама терпімості, і про це писали... Видавали квитки жовті такі, так, і так. Потім, якщо хвора виявлялася жінка, її топили в тому ж там вибіді. Тобто це завжди існувало? Послугами цих жінок користувалися представники найвищих прошарків соціуму, але все одно не ставилися до цього як до, ну, до роботи. Це все одно, ну, там, в пристойному товаристві про це говорити було не можна. Ну, це я просто хотіла, ну, стерпіла трошки, не перебила тебе, про цей, про секс не казали, да, потім, але ж діти звідки ж з'являлися, і потім там дівчина каже: "Мама, мама, хоч я тобі правду розкажу, звідки діти беруться". Просвітницька. Да, ну, це ж взагалі, я пам'ятаю, як вчилася в школі, і вчителька, коли треба було розказати щось по ЄДС, да, оце, і вона аж красніла, вона не могла промовити якесь слово, і оці пєстіки-тичинки, ну, взагалі це було там смішно. Ми сиділи, хохотали, бо вже все знали до... набагато краще, набагато більше. Я ще так вклінюся, представлюся, да, щоб глядачі все ж таки зрозуміли. Мене звати Наталія Ісаєва, я сама секс-працівниця в колишньому. Починали ми тут з Кропивницького, ще він був Кіровоградом тоді. Починали, стартували з трьох людей, сиділи в засадах на трасах знам'янських, знімали поліцейських, котрі до дівчат під'їжджають і вимагають гроші, і слишти, іди сюди, оце звучало. Це ми все фіксували, потім подавали прокуратуру, внутрішню безпеку. І саме особисто мій досвід, коли мене принижували більше трьох годин в відділі по протидії торгівлі людьми, і потім я це все публічно озвучила. Ну, тобто це дало поштовх іншим дівчатам і чоловікам, бо в секс-індустрії є і чоловіки, які надають сексуальні послуги, як жінкам, так і чоловікам. Дало поштовх не мовчати, а об'єднуватися і відстоювати свої права, бо саме права порушуються з боку держави, а у вигляді правоохоронної системи, правоохоронних органів. Бо коли ти, з тобою трапляється щось
або зґвалтували, або обікрали, або побили, ти хочеш піти до поліції, поскаржитися на цього нападника, зловмисника, а вони на тебе накладають спочатку штраф за заняття проституцією, тобто адміністративний, а потім ще можуть, якщо ти з іншою людиною працюєш в парі задля безпеки, да, там, чи винаймаєш разом житло, бо в мене не було особистого житла, ми винаймали, жили з подругою разом, то можуть ще навішати кримінальну статтю, це або звідництво, або створення місць розпусти. Ну, тобто всі ці от такі нюанси, котрі стосуються саме особистості і мого вибору, яким чином мені жити. Бо я повнолітня людина, маю право і не має права держава мені вказувати, з ким мені вступати в інтимний зв'язок. Тут дивіться, яка обставина. Давайте ж ми зауважимо, що це інтимний зв'язок за гроші. Держава дозволяє вступати в інтимний зв'язок. Там, де сьогодні держава вважає, що інтимний зв'язок за гроші є незаконним. Давайте визначимо статус сьогодні секс-працівників, щоб ми зрозуміли, про що ми говоримо по факту. Дивіться, що трактує наше законодавство, бо правоохоронні органи самі кажуть, так, давайте змінювати, ну, тобто, змінюйте ви, бо нам надоїло за вами вже ганятися, ну, тобто, таким чином. Але адмінкодекс за заняття проституцією – це або попередження, або штраф, там, від 5 до 10 мінімумів, мінімум, знаєте, скільки, 17 гривень в країні, да, там, ну, смішні такі ціни, але воно не полягає в якось, ну, тобто, воно мало на меті колись, щоб наче змінити поведінку людини, яку за цією статтею накажуть. Да? Але вона не змінюється. На дівчат складають протоколи, вони все далі стоять, наприклад, на дорозі. Чому? Тому що їй треба сплатити цей штраф. Якщо вона заробляє гроші, надаючи сексуальні послуги за винагороду, де їй взяти гроші? Знову йти заробляти цим же самим, щоб знову потрапити під штраф. Ну, Наталю, я знаю цю історію як схема та сама, тільки так. Там як сусідка по будинку колишньому, де мешкали, торгувала наркотичними речовинами. Вони їх варили самі. Трошки да. Ну, я зараз до чого? Як оце ви кажете? Потім в якийсь момент наступає, коли їй кажуть, значить все, ми зловили тебе, попалась. Потім вона виходить за кілька днів, чи там тиждень, і вона якийсь час працює в два рази більше, а потім бідкається, бо я маю віддати за те, що мене випустили. Да, по ви праві, що наркотичні речовини, вони ж діють, вони, це деструкція да, і для соціуму, зараз, і для людини. Я зараз я не розумію, про бізнес, да, я да, зараз про схему взаємодії з правоохоронцями. Повертаючись до статусу, тобто сьогодні торгувати цими послугами є нелегальним. Дивіться, тому ми саме для цього і об'єдналися, щоб змінити цей колапс в законодавстві. Дивіться, в нас в законодавстві, знову ж таки, повторюся, є адміністративне правопорушення, заняття проституцією, штраф або попередження. Є кримінальні статті, це 302, 303, 301 або порнографія в тому числі, бо, наприклад, я колись тоді і зараз дівчата шукають собі як заробити, тобто кому надати послуги через інтернет. І іноді там нюци і все таке. Це порнографія і поліція часто це під кримінальну статтю засовує, так скажемо. Да? Але в нас є державні програми, як глядачі можуть сказати, там скільки там коштів піде в бюджет, да, якщо там визнати це роботою, да, і скільки вони будуть платити податки. А ви зараз платите податки на те, щоб нам, секс-працівникам, видавали презервативи, тестували, консультували. Тобто ви вже витрачаєте кошти. То давайте зробимо так, що люди, котрі хочуть, щоб вони офіційно мали статус захисту від держави в вигляді лікарняних, не знаю, пенсії в подальшому. Тобто, якщо я там зареєструюсь або ФОПом, або до ФОПа встроюся, да, бо ФОП має на меті собі брати людей офіційно, сплачувати податки, і люди будуть захищені як працівники в різних сферах, да, не знаю, манікюрний салон, що завгодно. Да. І в такому випадку держава зі свого боку може проконтролювати
в якому середовищі працюють, да? Чи є там захист, чи вони проходили обстеження, чи ніхто не, ну, не знаю, там, чи задовільняє їх, вчасно виплачується гонорар, зарплата, да? Ну, бо інші сфери. Тобто в нас в державі кожна людина вибирає, яким чином працевлаштуватися. Їй держава дає змогу обрати, або ти реєструєшся як частний підприємець, і сплачуєш самостійно, ведеш з податковою всі ці звіти і все. Багато людей не вміє цього робити. Тому їм проще влаштуватися. Бути найнятим. Є люди, які допомагають з цим. Або, ну так, ну, там же ж так, знаєш, як касовий апарат ставить, чи РРО і так далі. Чи ввести книгу, де записувати, скільки що взяв. Ну, це таке трошки цей. В деяких країнах стоять просто такі бокси, куди і це уряд, ну, як місцевою громадою підтримується, тобто окремі вулиці, де секс-працівники мають змогу там шукати собі заробіток. Стоїть, легально. Так. Стоїть бокс, вона сплачує за той час, коли вона вийшла. От ввечері, і вона талончик, наприклад, податкова, чи хтось там перевіряючий підходить, в неї талончик є, вона сплатила, тобто вона сплатила податок, так скажемо, да? На здесь і сейчас. Да? Тому що важко бути частним підприємцем, бо в секс-індустрії все ж таки більше жінок, а це дітки, це лікарняні і це таке інше. Як оці з лікарняними по догляду за дитиною, це не дуже зрозуміло, бо, наприклад, я працевлаштована офіційно, да, по трудовій, і це простіше, бо роботодавець сплачує за мене, і він мені дає лікарняний, сплачує, да, там, по догляду за дитиною, а держава компенсує, потім повертає в організацію. Тобто таким чином. А тут якось не дуже зрозуміла, і для людей воно не зрозуміла схема. Дивіться, давайте повернемося, сегментуємо, так би мовити, теми нашої розмови. Отже, зараз ви десь окреслили, скажімо так, плюси легалізації чи то декриміналізації цієї індустрії в Україні. Вони очевидні і зрозумілі. Да, зараз повернемося до теми легалізація і декриміналізація різниці, бо не всі її розуміють, я, наприклад, теж не до кінця. Про плюси зрозуміло. Захищений працівник, захищений від свавілля, це гра в білу. Від усього. Від так. Свавілля, від поведінки неадекватної не знаю, замовника, да, від так. Усього. Так. Ну, тобто, це все, бізнес людина для держави визнана, додатковий. Да, податки – це дуже круто. Тим для держави наразі, людина да. Визнана як працівник цієї галузі, їй надали відповідний пакет там, соціального захисту, клієнт теж захищений, бо він знає, куди він йде, з ким має справу і так далі. Держава отримала прибутки. Я ще зараз хочу ще торкнутися однієї теми. Це питання дуже делікатне, так довго мусується і не ухвалюється, тому що є ще, як вам сказати, моральний аспект його. Який, ну, моральний? Тобто, стигма та дискримінація? І це, тобто, не тільки щодо цього. Тобто йдеться не про стоматологію, або все-таки це не про манікюр. Ну, прийнято вважати, що в державі міцна родина є основою здорового соціуму. Ясна річ, що є, родині? Що є побоювання, що легалізація процесу спростить можливість користуватися цими послугами. І це може вплинути загалом на форму держави, в якій її основою або там, ну, не знаю, основною масою середньостатистичною є родина, яка має певні економічні інтереси, соціальні інтереси, і таким чином розбудовується сама родина і розбудовує паралельно там державу з собою. Я не беру вже, це взагалі складна тема, для кожного окремо, в кожного свої рамки моралі, що допустимо, що ні в якому випадку. В когось там один чоловік на все життя, а хтось вважає, що там можна якось інакше, і це право кожного. Тобто ця тема дуже складна з цього ще аспекту. Чи відбувається проговор? Бо зараз ви десь говорили більше про юридичні там механізми економічні, як це правильно зробити, да? Чи отакі проговорювання, круглі столи, панельні дискусії відбуваються десь зараз? Це, знаєте, як ви коли починалася програма і казали про коли щось стосується ВІЛ або іншого. Я би з вами говорив і говорив би. Говорив би і говорив би. Не слухає, ніхто не бачить, не просмотрів мало. Це теж стосується цього. Показуй кров,
от щось таке, да, драйв, про гроші давайте поговоримо, от щось воно приваблює, ну це... Скандали, шоу-бізнес. Так, да, от таке, да. Про життя людей, ну, не знаю, матуся, да, якась там щось подивиться, посміятися. А про коли ти починаєш казати про життя людей, подивіться на правду, от розкрити, розплющити очі, подивіться, що мораль. Колись давно-давно аморально було жінки вдягати штани. Ну, все, мораль змінилася? Змінилася. А чому ми застрягли у той моралі десь в середньовіччі? От чому? Тобто, дорослі люди, ну, і взагалі, секс – це одна з важливих потреб людини. Навіть тактильне поглажування одна одної, тобто присутність поряд іншої людини, воно є обов'язковим. Ну, є окремі люди, які там не люблять, да, замикаються там сам собі, але це ми не про них. Ми кажемо про тих, котрі... про більшість. Ми стадні, так скажемо, люди. Да, нам треба, щоб вокруг нас був соціум, щоб воно рухалося, щоб соціум не втручався в особисте життя, а підтримував один одного. А у нас щось там з соціумом щось сталося, оце треба у своїй родині щось не гаразд, але треба влізти в іншу. От щось там поколупатися і щось там подіктувати, як там жити. От, ну, і на роботі таке теж є. От зачем? Люди, ми дорослі люди, навіть в той же сім'ї. Секс є? Є. Ви тільки практикуєте в, не знаю, класичні пози, пауританські, під одіялом з випнутим світлом. Ну, блін, світ змінюється, і потреби змінюються, і щось хочеться новенького спробувати. І коли оці в пуританських у таких сім'ях все зажато, ну, в мене клієнт просто приїздив і казав, я так люблю свою жінку. А вона світло вимкнула, під одіяло залізла в ночній сорочці, не включай, не дивися. А мені, каже, її тіло подобається, я хочу на неї дивитися, навіть з її целюлітом і всім іншим, бо це моя жінка, вона мені народжувала дітей. Чому вони йдуть? Вони ж не йдуть з сім'ї, вони не бросають, вони просто йдуть щось задовільнити, те, що там в сім'ї не компенсується. Ми не забираємо. Фізична потреба, вона народжує потім якісь проблеми з психікою. Просто поспілкуватися. Багато людей оце, каже, я додому прийшов, мені гроші не приніс, треба за школу сплатити, це сплатити, те купити, там іще, ти поганий, щось запізнився, Польку бабочку не станцював. А йому хочеться почути, щоб його спитали, як в тебе день пройшов, що ти взагалі робиш. І вони йдуть не за сексом, вони йдуть за спілкуванням. Бо по суті, якщо розібратися, то секс-працівники – це по суті свого роду як психологи. І в мене були сімейні пари, яким я надавала послуги, саме для того, щоб допомогти, скерувати, як і що можна зробити, щоб воно обом було приємно. І це свого роду сексуальні психотерапевти, воно в деяких країнах воно визнано. Визнано, що сексуальний працівник, це держава сплачує за цю послугу раз на місяць. Людина, яка, наприклад, знаходиться в лежачому стані, вона не може рухатися. Це здається в Німеччині, так? Це в Голландії. Різні є оці ж якраз зараз про регулювання секс-роботи. Тобто воно визнається, а в нас чомусь воно оце... Якщо секс тільки народжувати, потім народжуються діти, нема чим прокормити, потім діти ці десь в будинках знаходяться, забирають від батьків або батьки самі здають, бо не мають змоги їх всіх прогодувати, протягнути. Дитячих садочків немає, допомоги на сім'ю з дітьми немає, ну як такової, да? І все.
кажемо, що дайте змогу, наприклад, однополим партнерством всиновлювати дітей, визнати ці партнерства, нельзя будуть це. Ну да, хай діти ростуть сиротами. Тобто, європейська інтеграція, оце така підіймається щось воно таке. Цілий пласт соціальних питань, непропрацьованих у нас, які нам... А все оце мораль, які нам оце, дісталися, там, стабільна, крепка сім'я. І які нам дісталися, очевидно, у спадок. Дивіться, так. Я не хочу ні в якому випадку заперечити ідею про те, що сім'я не є добре, або що... Дуже там, добре, якщо вони я вважаю, довго, що мирі, кожен злагоді, має обрати, так. Як йому комфортно, і вже виходячи з того, будувати, формувати там якесь життя, в тому числі і інтимне своє життя. Про цей момент дуже важливий, хочу з вами проговорити. Я була здивована, коли про це вперше дізналася, це було ще багато років тому, ще, мабуть, не в часи інтернету, що є країни, де в соціальний пакет для людей з інвалідністю закладений раз чи два на місяць візит працівників секс-індустрії, тому що ця держава, я чомусь думала, що Німеччина, визнає, по-перше, що така потреба в людини є. Ну, який рівень життя? Вони її, слава Богу, бачать свої потреби. Що є базові потреби. Які фізіологічні, це базові потреби людини, які мають бути покриті. В яких країнах легалізовано, а в яких декриміналізовано ці послуги? І в чому різниця? Давайте спочатку з кінця почнемо. В чому різниця? Дивіться, ми настоюємо на тому, що треба декриміналізувати. Тобто скасувати адміністративну статтю, це взагалі вона не потрібна. Штрафи ніхто не платить, ганяються ці поліцейські, дівчат в армори вносять і потім кудись працевлаштуватися, про несудимість. А, ти за проституцію була там, да? Тобто ніхто не сміється за куріння в громадському місті, бо це теж там же ж адміністративне правопорушення. Подвійні стандарти. Але оце таке. І кримінальні. Внести зміни в кримінальні. Я б збільшила, коли дитину, неповнолітню особу втягують в проституцію. Бо це недопрацювання в першу чергу держави. Чому дитина опиняється в таких умовах під такими ризиками? Це недопрацювання держави. Тобто збільшувала покарання і дійсно б сажала і все те саме. Але все, що стосується повнолітніх людей, дієздатних осіб, просто внести зміни, що я мала би право об'єднуватися з іншими, да? Організовувати місце, де надавати послуги. Це буде легалізація. І це свого роду це легальність, легальний статус, так? Да? Тобто вивести людей з тіні, щоб їх захищала дійсно держава. І коли до мене прийде під виглядом клієнта гвалтівник, то я б не боялася визвати поліцію, і поліція б його покарала. Бо коли трапляються зараз, приїжджає, гвалтує, чому воно все далі отак какомом? Далі гвалтують, далі забирають гроші, все, що там маєш, телефони і все інше. І далі проїсходить. Бо ніхто не... Нікуди звернутися. Приходиш в поліцію, ми проводили тренінги для поліцейських по всій Україні. Ну, ви не повірите. Поліцейські питали, один із кейсів, запит. Якщо до вас прийде секс-працівниця, дати заяву, що її зґвалтували, побили і все таке інше, ваші дії. Спершу складу протокол по 181-1 за заняття проституцією. Тобто прийшла людина, яку образили, а ти на неї ще образиш, виходить так. Дивіться, наскільки я знаю, факт взагалі, проституції важко дуже довести. А дивися, до речі, як? А вона фотовідеофіксація? Я така-та надавала сексуальні послуги за винагороду. Все. От на цьому і все і кріпиться. І багато кримінальних навіть статей кріпиться на показах клієнта, тобто під виглядом клієнта поліцейські відправляють якогось негласного сотрудника. Як це? Контрольна закупка. Так, так. І він на своїх показах: я зв'язався з такою, то вона дав гроші, тра-та-та. І все. А потім змушують: та давай підписуй, що ти тут, та підписуй. Ну і дівчина підписує, да, зізнання. Так. Я просто повернуся, в нас не треба на самом ділі, в Новій Зеландії ще в 99-му, 2005
першому році ще декриміналізували секс-роботу, тобто внесли зміни. Тобто скасували деякі закони, котрі стосувалися, от, про те, що я говорю, повнолітні, дієздатні і все таке інше. Угу. І включили всіх цих людей просто в законодавство інше. Трудові, медичні, соціальні, тра-та-та, все, окремого закону. Там існує окремий закон, це свого роду лікбез для всіх остальних, що як існує і що кому робити, якщо щось стається. Все. Менеджер не може, менеджер отримує ліцензію, він забезпечує працю, да, там, умови труда, да, його перевіряють. Це легалізація чи декриміналізація? Декрім, не треба окремого закону, не треба. Це все таке інше, що, наприклад, там, не знаю, якийсь там стоматологічна клініка, туди приходить санстанція, перевіряє, які там умови, чи не брудна, чи таке інше. Тобто не приходять поліцейські маски в пол не кладуть у це заламування руки, все таке інше. Це декриміналізація. Якщо ми кажемо про інші страни, де, що і як. Німеччина. Погана практика, легалізація. Отримання ліцензії. Нас теж поговорювали про це. Отримання ліцензії. Ліцензії коштують дорого. Наша секс-працівниця, яка, не знаю, з а-ля маленького Жмеринки, в неї не буде грошей на цю ліцензію. І вона так чи інакше залишиться в тіні. Це навіть нелігально звучить абсурдно буде. Якось. Нелегально буде. Ліцензію зможуть і там в Німеччині отримують тільки великі корпорації, які відкривають оці публічні будинки і тупо експлуатують працівників. Тобто, маєш відпрацювати стільки-то, маєш обслужити стільки-то і все таке інше. В Новій Зеландії сама секс-працівниця приймає рішення, я сьогодні працюю чи не працюю, ніхто мене за це не покарає. Умовно, працює на себе. Так, але вона приходить в забезпечене місто, де, там, наприклад, не треба ніякої ліцензії менеджеру отримувати. Тобто там секс-працівники винаймають менеджера, а менеджер потім сплачує там всякі податки і все таке інше. Але там багатий пакет, якщо в тебе близька людина десь там потрапляє до лікарні і треба за нею пікуватися, наприклад, поки вона лежить, тобі королівство сплачує оці твої трудочаси, так скажемо, покриває. Там взагалі ну, дуже класно, я не знаю. Але там чіткі обмеження, там з 21 року тільки. Ти не можеш приїхати в Нову Зеландію задля роботи в секс-індустрії, не пускають для того. Але в них є, як сприяє королівство, щоб вийшли з секс-індустрії. Наприклад, вакансія, ну не знаю, менеджером в банку, да? Я секс-працівниця, роботаю, надаю послуги. Хочу змінити своє життя, і в мене є навички, які відповідають менеджеру банка. Подаюся я, як секс-працівниця, і подається інша людина, яка не мала досвіду секс-праці. Візьмуть мене. Угу. От таким чином підтримує держава зміни, да, дивіться, ресоціалізація. То все-таки виходить, що держава хоч і дозволила це. Наша держава, скільки ми з 15-го року ведемо дискус, да, ще Немировський подавав той законопроект і їздила з Кропивницького до Києва, з Києва до Кропивницького, це щоб мати змогу поспілкуватися, подискутувати, об'яснити, що і як. Наша держава хоче все контролювати. Вона так не хоче дати спокійно створити умови, щоб люди жили в країні, радувалися там, як самі намагалися підтримати державу. Дивіться, я хочу зараз повернутися до розказаного вами про Нідерланди, де ви кажете, якщо буде дві вакансії, якщо буде вакансія... Нідерланди, це про Нову Зеландію. Нова Зеландія, я перепрошую. Значить, одна вакансія, дві претендентки. Так. І перевагу... Позитивна дискримінація називається так. Це клас, дискримінація. Позитивна. Тобто все одно дивиться держава на цю роботу як на таку, де краще не бути? Так, ні, виходить? Ні.
вона надасть перевагу секс-працівниці вийти, змінити свою цю. Там надаються багато пакетів, ну і це не тільки в Новій Зеландії. Наприклад, зараз ось Бельгія визнала секс-роботу роботою і надала секс-працівникам повний пакет гарантій соціальний і все таке інше. Тобто вона визнала їх працівниками і надала повний захист, як і всім іншим, як російською, трудящимся, угу. Да, оце, да, Карло Маркс. Працюючим. Там, угу. Это, да. Тому і ми за це. Щоб просто визнайте, не виділяйте нас в окремий закон. Вже є ФОПи, вже є фізособи, як можуть сплачувати ФОП, податки. Але все. КВЕДи, там є дуже багато. КВЕДи, да? Це не професія, це спосіб роботи. Коли, як кажуть, щоб обов'язково сплачував податки. Хтось така там, в кого діти, в мене там, прошу подругу чи знайому, посидь з моєю дитиною, мені десь треба сходити. Даю їй потім, що, шоколадку або 100 гривень. Угу. Про які податки? Тобто це може бути в когось разова якась. Тому чітко заганяти людей в якісь обмеження щодо сплати податків, держава повинна трошки воно й будуть сплачуватись податки, бо ми опитували перед повномасштабкою всім цим ковід робили дослідження, 75% опитаних нами секс-працівників, вони згодні сплачувати податки, але не самостійно, більш з них до когось найматися uh-huh. в роботу, бо вони ну, не можуть бояться з податковою. Вести справи да, з державою. Вони uh-huh. бояться похибнутися щось і таке uh-huh. інше. Але вони краще до когось, щоб воно все було розумно, красиво і все uh-huh. те саме. Пані Наталь, хочу запитати, дуже цікаво. Є така штука, як сутенери. Не штука, а люди. Чи це не буде заважати? Чи наразі це... Є, тому що коли я знімав сюжет ще на Донеччині, то ми знайшли дівчат, ми під'їхали, але нам так дуже обережно сказали, щоб ми поїхали і ніколи не приїжджали. Забрали паспорти в них. Я не знаю, чи це правда, але те, що нам сказали. Слухайте, чи це наразі є і чи це не небезпека країну, наразі? В іншу країну і дівчата були там в Турції ще десь, розказували різні, як їх потім оттуда вивозили там закутаними в коври і все таке інше. Зараз такого немає, це все абсурд. Що в нас зараз? Ну, якщо прям так казати, за оціми всіми сутенерами, дійсно сутенерами, ніхто не ганяється. Бо це дуже, нас поліцейські дуже ліниві. Це то криша щось, називається, чи як? Самі там? Поліцейські криша. От чорні поліцейські є та криша, або ті люди, котрі є посередниками, котрі заносять потім данину да, за існування того чи іншого квартири, да, де працюють. Подивіться, кого зараз саджають за сутенерство з відництва. Мене коли тут ще, при міліції ще, тримали більше 3 годин, я пішла з відділку, пообіцяла, що я так не оставлю. Вони мені, ми на тебе ще сутенерство з відництва повішаємо. Тобто, дай намірок подружки. Це і це вже з відництвом. А хто мені телефонує? Ну, там, розумієте? Ну, да. Або візьми з собою подругу. От одну з дівчат і сажають. Просто, якщо б це визнали як роботу, тобто вивели з тіні, люди б не боялися найняти правила. Собі охорону, водія, не знаю, адміністратора, хто б брав гроші, щоб не цей, і хто б нажимав на червону кнопку і визвав би поліцію. Були б правила, так. Понімаєте? А у нас вони нелегальні, а дівчатам хочеться безпеки. Виняти житло разом економніше. І жити там, і працювати там разом. Бо одна поки працює, інша на стрьомі так сидить, да? В случаї чого. Так. Знову ж таки, кого це, визвати? Це як де там є червоні квартали, да? Там де не все локально. Не поліцію ти визовеш, щоб приструнили. А визиваєш кого? Нелегальну охорону, так скажемо. А їх по сутенерству... Це ціла структура, яка існує, така, да, але вона в тіні як в іншому місті, воно, торговий центр, десь охоронець стоїть.
Прибиральниця працює? Працює. От, я хочу зараз питати про кількість людей, про яких ми говоримо. Бо ми зараз більшою мірою проговорювали соціальні аспекти. По-перше, що це явище існує. Треба визнати просто, що це є. А по-друге, ми проговорювали аспекти існування цієї індустрії в Україні з іншими, там, за межами України. Я би хотіла почути, якщо у вас є цифри, про яку кількість людей ми говоримо сьогодні. Дивіться, якщо брати статистику МВД, ну, самі розумієте, що воно там буде. Да, це просто кількість справ, на кого ту чи іншу статтю навішали. Да. І 181 прим. 1 зараз не дуже приваблива для поліції, бо вимагає держава інші показники, ну, а вона є. Якби поліцейські не казали, що не існують там показники і все таке, але воно є, негласне. А це кількість кримінальних справ по сутенерству, звідництву, втягненню в проституцію і порнографії. Тобто кримінальні статті зараз в пріоритеті. Тобто показати іншим країнам, які дають грошову підтримку Україні, і під час війни в тому числі, показати, як поліцейські боряться з торгівлею людьми. Які вони праві хлопці. Це для звіту чекпоінт. І сажають дівчат, У вас постійно звучить на адресу правоохоронців певний сарказм. Бо саме вони упираються внести зміни, скасувати ті чи інші статті. Саме вони зараз, дивіться, коли ми говоримо про порнографію, саме вони упираються, саме їх комітет упирається. Але й вони ловлять людей, які, наприклад, залучають дітей до порнографії. Я би не була така однобока. Роблять. А ще я маю зауважити, наголосити і акцентувати, що на сьогодні те, про що ми говоримо, є нелегальним, є поза законом в нашій державі. А поліцейські виконують свої функції. Їхня задача слідкувати за тим, аби закон порушився. Корупція теж поза законом, але вона тому є. Тому треба, мабуть, я розумію, що вам траплялись всякі поліцейські. Задача поліцейського – захистити громадянина. Да, будь-якого громадянин скривжений приходить до поліцейського участку, він сам його скривджує. Я зараз хочу сказати про те, що апелювати більшою мірою треба до законодавця. А потім поліцейський – це інструмент виконання закону буде. Якими бувають поліцейські, то вже взагалі інша історія. Давайте згадаємо предвиборної речі Володимира Зеленського. В нього запитали щодо секс-роботи. Він про Одесу щось там закинув. Я не пам'ятаю цього моменту. Легалізував би, похіхікав і все. Ну, але ж коли я стану президентом, я спробую щось там спробую і все. Давайте так. Що наразі треба зробити? Які можливо, кроки? Давайте закінчимо все-таки зі статистикою. Статистика. В поліцейських немає особливої статистики. Там, наприклад, ваша Івано-Франківщина на одна секс-робітниця. Це ж недостовірні дані, можливо. Да. На кого повішали? Бо є таке, що откупні, щоб не складали протокол. Вони досі існують. Да? Або приїжджають з копом, підписують без дати, а потім дівчина в цей день, він поліцейський просто поставив дату, а вона в цей день народжувала дитину, і це теж є. Ну, тобто, такі, чи я до тебе приїхав, щоб не складати протокол, щоб я там не тримав тебе 3 години, давай, бо я ж бензин. Ну, адміністративне бензин затримання. Але є статистика, бо я ж знову таки повернуся. З податків існують програми з профілактики ВІЛ-СНІДу, туберкульозу в Україні. Серед ключових груп. Ключові групи – це секс-працівники, це чоловіки, які мають секс з чоловіками, це люди, які вживають наркотики, і це є пакети послуг. Роздача, там, наприклад, для секс-працівників – це презервативи, лубриканти, тестування на ВІЛ, на сифіліс і консультування щодо безпечної поведінки, щоб людина берегла своє здоров'я, не заразилася сама, а не когось там не заразила, сама себе. Тобто в нас оце, як скажене таке уявлення, коли жінку зґвалтували, вона сама винна. Коли чоловіка, він там чимось заразився, ота винна, хто, з ким там я переспав без презерватива. Кожна людина має звинувачення жертви. Кожна людина повинна вберегти і опікуватися своїм станом здоров'я. І якщо ти заболів, то ти дурак, а не хтось. Ну, там. Статистика по цим програмам.
щоб держава вкладала кошти, треба порахувати. Є оціночна кількість. До повномасштабної війни було прийнято на бо я в Національну раду входжу, представляюся експрацівників в примозі України, 80 тисяч. Повномасштабна війна почалася. Деякі з жінок, багато жінок з дітками, вони виїхали за кордон. І це не тільки секс-працівники, це просто жінки, щоб врятувати своїх дітей, вони виїхали за кордон. Mm-hmm. Але з'явилася така статус, як внутрішньо переміщені особи. Mm-hmm. Підтримка держави, 2000 гривень зараз декого лишають і все таке інше. А люди перемістилися зі своєї домівки кровної до, наприклад, Києва. Наприклад, зараз в Кропивницькому оренда житла, що в Києві. Угу. Так, так. А колись було копійки, я сама ж винаймала, знаю, в мене зараз син тут мешкає. Да? Тобто, а їм якось треба існувати. Уборщицей, ну, мінімалка. Оренду житла не потягнеш. Якщо є діти, взагалі, їсти щось треба, ну і таке інше. Да? Тобто багато потреб людини, які не закриті. І, на жаль, багато жінок, які до повномасштабного вторгнення, до того, як втратити домівку, ніколи не надавали сексуальні послуги. А зараз починають надавати. Чому? Прогалини державного забезпечення і підтримки. Тобто ми цифру людей сьогодні назвати не можемо. 80 тисяч, тобто ми проводили такий зріз, що люди виїхали, тобто з цих 80 тисяч виїхали, а часть почала заново. Тобто приблизно та ж сама цифра і залишається. Тобто національні програми орієнтуються знову ж таки на 80 тисяч. Не забуваємо, що це не тільки жінки, це і чоловіки, які мають секс із жінкою і можуть мати секс з чоловіком. І це трансгендерні люди, тому що, знову ж таки, їх вигляд не відповідає паспорту. Угу. І роботодавці часто не наймають людину, як, ну, не знаю, коли треба, з, наприклад, надавати послуги там, не знаю, там, продавцем чи барменом, чи ще... не наймають там, де треба отак ось спілкуватися. Наймають, да, якщо є там програмування, щось такі навички, щоб тебе ніхто не бачив. Да? А людям треба жити. Люди хочуть змінити свою стать повноцінно, змінити документи, і це потребує коштів. І деякі транс-жінки, вони надають сексуальні послуги, в тому числі або онлайн, або те саме. Тому, коли ми кажемо про секс-роботу, ми онлайн теж кажемо. Тому... об'єднавшись з 20 з лишніми організаціями, вони підтримали нас всередині країни щодо порнографії, скасування, декриміналізування порнографії. Бо всі ж знаємо, ще раз наголошую, повномасштабне вторгнення почалося, теронліфанс, дівчата, надсилаючи фото свої нюци, вони збирали кошти на підтримку ЗСУ. Тобто порнографія криміналізована, дівчата підтримують, всі аплодують, які молодці, але все ж таки, ну, якось абсурдно, знову ж таки, виходять як із програмами профілактики і законодавством щодо кримінального адміністративного. Зараз взагалі Порнохаб зареєструвався платником податків в Україні, а порнографія криміналізована. Ну, давайте все ж таки подивимося правді в очі. Люди дивляться інтимний контент взагалі. Бо чогось не вистачає в житті. Дивіться, ми починаємо про те, про що ми вже говорили. І поліція знову не хоче, упирається. Да, тут треба факт визнання нарешті здійснити, а далі вже виходячи так з того, резюмуючи нашу зустріч. Сьогодні на якому ви етапі, які цілі ставите перед собою? Ми для себе, знаєте, як для руху секс-працівників, захисту секс-працівників, ми для себе прийняли, що ми не можемо боротися, ну як, що в нас не готова держава визнати все і одразу. І ми, тому ми об'єдналися з різними самоорганізаціями інших спільнот, да, з ЛГБТ, правозахисними, багато іншими ВІЛ-позитивними людьми, да, бо я сама ВІЛ-позитивна особа, живу вже
Боже, мамонти. Круто, що ви розказуєте про це, тому що це за лаштунками залишається. Це досвід дуже дієвий, коли ти людям в очі кажеш, що ти така, вони такі, не може бути, а я думав, рога копита там у людей. Ну, тобто воно так змушує, ох, клас, іще одного так патрулювати. Але ми прийняли, що треба робити степ-бай-степ, маленькими кроками. І тому зараз ми об'єдналися і просуваємо щодо якраз ну там деяких спільнот це стосується там законодавства щодо ВІЛ, щоб дали змогу там, щоб постановка в опасність зараження, да, от те, що є. Що якщо я не повідомлю про свій ВІЛ-статус, там і все таке інше, а те, що я на терапії, взагалі від мене ВІЛ, діти здорові народилися, ну, тобто таке, щоб скасувати це, внести зміни, дати змогу неурядовому сектору тестувати на ВІЛ, наприклад, і просто людей, да? не тільки медиків, у нас зараз тести отак слюнові, засунув, потер, і там ніякої крові немає, тобто це не медик, в аптеках воно продається, в інтернеті валом. Купляйте, безплатно. Тестуйтеся, перевіряйте своє здоров'я. Тому щодо канабісу медичного об'єднувалися, підтримували. А те, що стосується секс-роботи, це саме зараз проштовхнути щодо порнографії. Скасування, визнання це законним. Хай люди, котрі хочуть, сплачують податки абсолютно законно, і поліція не витрачає, не сидить оце в порнохабі, не записує контент на свій носій, а потім це перекладають. Тобто вони сидять і виготовляють порнографію, по суті. Бо, ну так, да, фактично, так. Да. Ну, от. І не слідкують за чоловіком і жінкою, де чоловік напередку воює, захищає країну. Жінка вдома, вона йому нюц надсилає, чи щось там стрім робить, щоб чоловіку скучив за жінкою, а тут вриваються, записують, так. І це вже і то і на жінку складають там розповсюдження порнографії. Ви, ну, тобто ви співпрацюєте такий. З законодавцями, якісь комітети Верховної Ради? Желізняк підтримав народний депутат, Желізняк об'єднав, підписали більше 15 народних депутатів в минулому році. І зараз в нас такі качелі з комітетами. От качелі. Ой, тут, ну, чуть-чуть не так. Ой, тут, ну, просто щоб розуміти, якщо ми кажемо про порнографічного характеру, еротичного, щось таке інше, виготовлення або стріми, да, спілкування просто на камеру з іншою людиною, тобто ніякої зарази, ніякої загрози, крім того, що хтось третій може в виді кіберов залізти і скачати цей контент, і потім на когось навішати кримінальну справу. Але повнолітні люди і все таке інше мають, ну, не має втручатися до держави. Держава має створити умови, щоб люди існували в державі в лайті, так скажемо, да? Щоб комітети, ну, щоб десь створювати контент, треба приміщення. А якщо скасують тільки порнографію, а де контент записувати? А у нас поліцейські під егідою цього це створення місць розпусти. І це так чи інакше, воно це 302 стаття. А туди приплітають оце сутенерство, оте непонятне, що то таке. А під виглядом розпусти, тобто в законодавстві у нас абсурд. У нас чітко ніде не прописано, що таке розпутство. По СМІ скасували, да, оці моральність стаття була, да, що не аморальність. Там, ну, щось там, коротше, якісь внесли зміни щодо, бо раніше відділ протидії торгівлі людьми, вони всі справи інкримінували, порушувала общественную мораль. Ну, тобто, от общественна мораль, от це вообще, блін, абсурд. Тобто, ніде немає. Що таке розпутство? Щоб ви розуміли, що трактують судмедексперти, ну, знову ж таки, які по справах їх наймають, а потім на кого сажають потім за цю статтю, має ще покрити цю судмедекспертизу 6 тисяч, все таке. Розпутство. Це, наприклад, я живу з громадянським чоловіком.
В нас є свої еротичні фантазії, ми хочемо зайнятися, спробувати груповий секс, пригласити інших людей, пару, наприклад, і просто побешкотувати. От якщо ми у себе в квартирі це зробимо, це розпутство, бо у нас, як ти казала, моральність – це народжування дітей, міцні шлюби і все таке інше. Тобто ніде не розтлумачено, що таке оце розпутство. У мене знайома, вона відкрила лав-отель, в неї там 5 чи скільки кімнат різних тематичних, для пар. Приходять пари, вона перевіряє, що вони повнолітні люди. Прийшли уже з парою. А це саме де? В Києві. Винаймають це за межами місць. Закону сьогодні діючого. Ні, вона здає кімнати. Якщо це вона знає, з якою якийсь метою, то це вже... Готельний, у нас в готель поселяється, пожалуйста, ніхто не... Тематичний, типу. Ну, просто тематично оформлені номери. Будуар королеви, там все таке інше, тому що людям, вони ж хочуть воплотити фантазії, щоб міцніше трошки розвіяти сексуальні практики. Да? Вони ж не підуть, не знаю, наручники купляти чи пльотку. Воно дуже дорого коштує. А так вони винаймають на добу отель, приходять, бавляться і уходять. Дивіться, я про те, що законодавець може, я про те, що може спитати. Про теорію та практику. Законодавчі людина акти. Людина робить тематичні вечірки, щоб приходили чоловіки і питали у сексолога, як задовільнити жінку. Якщо, які практики треба зробити? Ну, сексологи як працюють в Україні легально. Я, дивіться, я весь час наполягаю на тому, хочу, щоб ви зараз зрозуміли. Я не кажу, це добре чи погано. Я нагадую, що ми живемо в тих обставинах, яких ми живемо. Маємо законодавство те, яке ми маємо. Хороше вночі погане – це інший аспект. Мабуть, а може ні, хтось думає, як ви, хтось думає інакше. Я зараз про те, що наразі воно є таким, яким воно є. І порушувати його не можна, бо воно є таким, яким воно є. Кримінальний хочу, кодекс, щоб ви оцей момент вловили. Кримінальний кодекс зараз, ну, типу, є траса, по якій можна летіти там 220, технічно вона до цього готова, але, ти нікому не... але є обмеження. От і обмеження щодо так секс-праці. От поки їх немає, повнолітні є дії, закон, та... Наталю, поки немає іншого, є той, який є, розумієте? Його треба дотримуватись. І самі поліцейські кажуть, давайте... Чи змінювати. Треба його змінювати? Ну, і самі бастують, бо це... Чи треба його змінювати? Мабуть. Мабуть. Раз є запит на то, значить треба його змінювати. Але чи треба врахувати, що сьогодні воно таке? Мабуть, бо громадянин України має жити в законодавчій базі тієї держави, де він живе. Так я думаю. Без корупції, да? Ще давайте ще ремарку, будемо закінчувати. У нас взагалі треба починати з сексуальної освіти спочатку. Однозначно. Садочків. Однозначно. Ані пєстики, тичинки. Я вам більше скажу, треба працювати... І презерватив, не соромитися купляти в аптеці. І говорити своїм дітям... Що це таке, як використовувати? Говорити своїм дітям правду, що це є. А не воду із балкона комусь на голову. І нашу. І не про капусту, і не про лелеку, а казати так, як воно є, щоб вони потім не дивувалися. Я тут з вами згодна. Тут ця тема настільки глибока і настільки різноаспектна, неможливо вирішити. Це взагалі треба робити... Психологію, так. З молоді. Це культура здоров'я, це культура етики до інших людей, які інші, відрізняються від вільні тебе. Вільні люди в вільній країні, в вільному суспільстві, а країна, ну держава, да, законотворці мають створити умови, щоб всі ці люди залишались в країні, бо війна скінчиться, і скільки людей наших захочуть повертатися не в зовсім дружню країну. Дуже до згодна з вами, тебе, що як особистості. Категорично згодна з вами в частині того, що держава має однаково поважати усіх своїх громадян, як вони і з ким сплять, то їхні справи. Чи вони збираються залишатися з тією статтю, з якою народилися, то їхні справи. Чи вони хочуть виходити заміж за подругу чи за друга, то їхні справи. Я так само думаю, як і ви. Але разом з тим я стою і на тому, що поки закон не змінений, все, що за його межами, то є порушенням. Чому я на цьому стою? Поліцейські, да, вони так. Чому я на тому стою? Тому що, дивіться, закон змінять, і буде він такий, який він вам ближче. А хтось буде і його порушувати. Так. Хтось буде використовувати дітей для порно. Ну, хтось буде, треба буде і буде говорити, слухайте, та ви треба просто буде саджати. Yes. А не тому треба поголовно все продумати. Тому давайте говорити про виконання працювало законів передовсім і про адаптацію їх до запиту соціуму сьогодні.
але і про виконання законів. Дякую за розмову, яка залишила по собі великий слід. Буду про це ще думати багато. Спасибі вам за вашу сміливість, тому що говорити речі, які говорите ви, наважиться далеко не кожен. Просто підіймати в соціумі оцю хмару навколо себе, навколо родини, я так зрозуміла, що ви її маєте, наважиться не кожен. Ви першопроходець. Ну, напевно, да, саме з того, що, ну, з мого досвіду, да, я взагалі хочу от глядачам і вам, глядачам, в першу чергу побажати, щоб вони вилазили зі своїх ракушек оцих і просто починали цікавитися. Не боятися замикатися, бо насамперед бояться секс-працівників, бояться наркозалежних людей, ВІЛ-позитивних. Знань не вистачає, да, звичайно. Да. Да. Тому дізнавайтеся, відкривайтеся. Ми такі ж самі люди, як і всі. Раніше рудих палили на кострі, знаєте, бо вони руді. Да. За взаємовічливість. Як так сказала, як класик, яка є ще й нашою сучасницею. Давайте будемо життю, да, взаємокрасивими і взаємовічливими. Спасибі за розмову. Резюмую, це твоя прерогатива. Я вже замерз. Дякую, дуже було круто. Зі сторони було, знаєте, як де юре, де факто і де морали. Така тема. Да, така тема. Дякую вам величезне. Настя, тобі теж дякую. Будемо завершувати. Олексій Меркулов з цим Остенком Мендемс. Ставте вподобайки, коментарі залишайте. Дуже цікаво буде почитати. Зустрінемо вже незабаром.